Вітаю! Сьогодні огляд надзвичайних подій розпочну з трагічної аварії у столиці. На Березняках по вулиці Шумського сталося лобове зіткнення двох легковиків. Ось, власне, момент аварії. Бачимо, як «Шевроле» виїжджає на зустрічну смугу і лобуло б'є БМВ. За кермом БМВ була дівчина. Вона, кажуть свідки, не травмувалася, але дуже перелякалась. Перелякалась за водія «Шевроле», бо чоловік, виявляється, помер на місці аварії. Ні, він не травмувався в результаті ДТП. Йому стало зле ще до аварії. Йому стало плохо. От, він впав на, рядом на сусіднє крісло пасажирське, от, виїхав на встречну і ударився. Цей чоловік дуже добре усе бачив і, каже, миттєво кинувся рятувати водія «Шевроле». На вигляд йому 60-65 років. Його приступ нагадував епілептичний. Я перший тот, хто йому оказав медицинську допомогу, я підійшов, тобто, как бы, вот, відкрив сидіння, ну, відкрив дверь, тобто, достав його, тобто, почав йому оказувати першу медицинську допомогу, яку мене вчили ізраїльські воєнні тактичні інструктори, дай Бог їм здоров'я. Ну, вот. Ну, тобто, 15 хвилин його тримав, тобто, как бы, в житті. Усі ці 15 хвилин, а то і більше, люди чекали медиків. Очевидці одні за одним дзвонили на 103, та там начебто не було вільних бригад швидкої. Дві карети медицинської допомоги на Дніпровський район. Ну, ви здіваєтесь. Вони говорять, ну, в цей момент, що ну, всі карети медицинської допомоги, всі бригади зайняті. Згодом швидка таки приїхала. Водія без свідомості намагалися реанімувати навіть дефібрилятором, але повернути до життя людину так і не змогли. Причини смерті згодом мають з'ясувати фахівці. Ще одна моторошна аварія сталася на Донеччині на залізничному переїзді неподалік селища Новоселівка 3. Ось кадри з місця ДТП. Від легковика Audi майже нічого не лишилось, та це й не дивно, адже метрів 100-200 машину протягнув пасажирський потяг. Це рятувальники намагаються дістати людей з понівеченого салону. В момент аварії, окрім водія, в машині був пасажир. Його у вкрай тяжкому стані забрали до лікарні, що ж до 56-річного кермувальника він загинув на місці. Попередньо чоловік виїхав на переїзд під заборонений сигнал. Та остаточно версія щодо причин ДТП буде згодом. Далі хочу продемонструвати відео з Одеси. Можливо, ці кадри допоможуть власнику машини встановити та знайти хулігана. Дивіться, що утнув чоловік серед ночі. Не знаю, заради помсти чи заради розваг цей хлопчина стрибає по машині, та це й не суттєво. Пошкодження на даху, капоті та багажнику, думаю, залишились солідні. А ще, погляньте, взяв, дзеркала відламав. Сподіваюсь, хулігана знайдуть та покарають. А тепер покажу вам відео, як ягуар напав на зебру. Все сталося у Полтаві. Дивіться, ось він, білий ягуар, на харківській реєстрації, та зебра, до слова, біля школи, де саме ходять діти. Здравствуйте, добрий день. Вас нічого не смущає, як ви стали? Ну, якщо заказ привезли, то можна і зебру блокувати, подумала пані, але автор відео невблаганний. Помітно, що вже втомився від порушників правил, бо, мабуть, щодня з дитиною пройти тут не може. Станьте далі, станьте з тої сторони, як всі стають. Или раніше станьте. Задрали вже. Як зі школи не повертаємося, так обов'язково хтось стане туди. Зауваження спрацювало. Жінка вже йде до керма і збирається прибрати машину. Та раптом взяла і все зіпсувала однією фразою. Дай Бог, у тебе був ягуар. У тебе, слышиш, ти корито твоє дешеве, ну мені нужно. Смотри, встречайте, тебе, встречай, коза. Далі без коментарів. Висновки робіть самі. А тепер покажу вам відео від читачів сторінки Magnolia TV в Instagram. Ось кадри, які ми отримали у Директ. На жаль, погана якість, незрозуміло, хто це – поліцейські чи нацгвардійці, але ясно, що відбувається. Хлопці колективно сходили за вітром у самому центрі столиці. Хто не впізнав, поруч театр Франка, та он там у горі офіс президента. Читач припустив, що правоохоронці охороняли саме офіс голови держави, але в туалет туди їх не пускають, от і доводиться бідним службовцям шукати місця. Пани,
Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.